місті Житомирі, якраз перед Різдвом, у подружжя Марії Миколаївни Москаленко та Павла Яковича Корольова на світ з'явився хлопчик. Охрестили його в місцевій Свято-Софійській церкві і нарекли Сергієм. Всі казали, що він схожий на батька, але карі очі від матері. В цьому будинку в Житомирі маленький Сергій зробив свої перші в житті кроки. Після народження Сергія його батьки жили тут, але згодом переїжджають до Києва. Дуже скоро Марію Миколаївну стало пригнічувати те, що після одруження вони з Павлом жили бідно. Між подружжям почали спалахувати сварки. Чоловік став випивати. Марія взяла маленького сина, зібрала речі і поїхала до Ніжина, де на той час жили її батьки. Саме там, сидячи на плечах у дідуся, маленький Сергійко став очевидцем першого польоту аероплана, яким керував легендарний пілот Сергій Уточкін. Хлопчик не розумів, що таке політ. Літали птахи, жуки, метелики, але як могла літати машина? Ця подія викликала у 4-річного хлопчика неймовірне відчуття. З того часу мрія про небо захопила його і зіграла надзвичайно важливу роль у житті. З початком Першої світової війни родина матері Сергія, дідусь, бабуся були вимушені переїхати з Ніжина до Києва. Там Марія Миколаївна вдруге виходить заміж і разом із новим чоловіком Григорієм та Сергієм їдуть до Одеси. В Одесі Сергій починає вчитися. Навчається у школі, в якій одним із пріоритетів було естетичне виховання молоді. Хоча за вдачею Сергій не прагнув бути у центрі уваги, проте це було саме його рішення навчатися у такій незвичайній школі. В класі з Сергієм навчалися брат і сестра Вінцентіні, Юрій та Ксенія. Ксенія була дуже гарненькою, стрункою, з великими очима та косою нижче пояса. Казали, що предки Вінцентіні були вихідцями з Італії і колись переїхали на південь Російської імперії, щоб зайнятися виноградарством. Але окрім прізвища, італійського у батьків Юрія та Ксенії нічого не залишилося. Сім'я Вінцентіні була надзвичайно гостинною. Вони з радістю приймали дівчат та хлопців, які чи не щодня приходили у їхній дім, робили домашні завдання, обговорювали усі останні події, співали та танцювали. Ксенія, або Ляля, як всі її називали, завжди мала прихильників. Один із них був спортсмен, атлет, ерудит, інший – актор, красень, кумир драматичного гуртка. Сергій був лише одним серед них. Але що міг протиставити Сергій Корольов таким талантам своїх суперників? Розповідь про пристрій авіамоторів Міллера і Румплера? Бесіду про фізичні основи повітряної навігації? От він і сидів у кутку і мовчав, тільки чорні очі блищали. Будинок Ксенії Вінцентіні, який він часто відвідував з друзями, цілком міг обійтися без нього. Проте сам він не міг обійтися без цього будинку. Сергій був закоханий у Ксенію. Це було його перше кохання. Наївний, як усі закохані, він вважав, що приховує свої почуття до Лялі так тонко і вміло, що про них ніхто не підозрює. І лише коли на зустрічі Нового року в школі староста їхнього класу Мєлікова читала епіграми на хлопців, то зрозумів, що його таємниця відома усім. А Сергійко Корольов може ласточку зробить, буквально в кожну мить. І неначе з парашутом над столом він зависає, як пілот вже він літає. Я бажаю, чим скоріше йому крила начепить, щоб літав він сміливіше в дім, де цифри 6 і 6. 6 і 6. Новосільська вулиця, 66. Адреса Лялі. Червоний немов рак вискочив він із класу в коридор. Ходив збентежений, щасливий, нещасний. Присутність Лялі всьому додавала якогось гостро особливого сенсу, розбурхувала Сергія. Поряд із нею він почував себе стрімким, енергійним. І догори ногами біля неї ходив, і під баржею у морі пропливав. Все це справляло на Лялю незабутнє враження. Одного разу на краю даху двоповерхової будівлі Сергій заради неї зробив стійку на руках.
тоді Ксенія нарешті дозволила себе поцілувати. Їхнє освідчення відбувалося на торгових сходах. Сергій, безтями закоханий у Лялю, пропонував їй вийти заміж. Вона ж відповідала, що не збирається виходити заміж, доки не дістане вищу освіту, доки не почне працювати. До кінця він не дослухав. Тепер він не залишиться в Одесі. Він їде до Києва. Що ж буде з ним там, у Києві? Що буде далі? Точно знав. Крила будуть, небо буде, буде життя. – 1924 року Корольов вступає на авіаційне відділення Київського політехнічного інституту. Ксенія ж – до Харківського медичного інституту. Сергій паралельно з навчанням активно працює в планерному гуртку. За час навчання в КПІ він спроєктував декілька літальних апаратів. Саме в цей час він починає захоплюватися принципами реактивного руху і мріє про польоти в стратосфері. Через 2 роки для продовження навчання Сергій переводиться до Московського вищого технічного училища імені Баумана. При цьому ж училищі успішно закінчує планерну школу, отримує звання пілота-планериста і влаштовується конструктором на Московський авіаційний завод номер 22. Час плине, навкруги багато привабливих дівчат, але вона, Ксенія, залишається єдиною і гаряче коханою. За роки з моменту їхнього освідчення в Одесі Ляля кілька разів навіть приїжджала у Москву до Сергія. Весь час вони листувалися. Усі її подруги по Харківському медичному знали, що у Лялі в Москві є Сергій – знаменитий льотчик, планерист і інженер. Корольов відчував, що всі його колишні суперники були переможені. Але виходити заміж Ляля все-таки не поспішала, і це його дратувало. Восени 1930 року Ксенія Максиміліанівна Вінцентіні закінчила Харківський медичний інститут, і Сергій помчав до неї на Донбас, де вона дістала місце в інтернатурі за розподіленням. По приїзді знову відбулося освідчення Сергія. Він вдруге запропонував їй свою руку і серце. Ксенія погодилась. І вже в 1931 році в Москві вона стала його дружиною, Корольовою Ксенією Максиміліанівною. – 27 червня 1938 року хвиля репресій і свавілля, в яких захлинулася країна, докотилася і до ракетного інституту, де на той час працював Корольов. 31-річного Сергія, провідного інженера, спеціаліста з ракетних двигунів, чоловіка, батька, засудили на 10 років за участь у антирадянській організації. Основою звинувачення була діяльність Корольова як головного конструктора ракетної техніки. Таке безглузде звинувачення тягнуло на той час на вищу міру покарання. Лялі, тільки особисто. Скільки разів за ці численні, довгі місяці і роки нашої розлуки, моїх поневірянь, я згадував тебе, згадував до дрібниць, до окремих рис та слів наше життя. Здавалося б, все, що призабуте, знову і знову спливало у пам'яті. Цей лист Сергій Корольов писав дружині Ксенії, відбуваючи строк арешту в Бутирській тюрмі. Страшні переживання випали й на долю Марії Миколаївни, матері Сергія, яка з останніх сил намагалася врятувати свого сина. Вона стукала в усі двері. Першими, хто обізвався, були легендарні льотчики – Михайло Михайлович Громов та Валентина Степанівна Гризодубова, герої Радянського Союзу, депутати Верховної Ради. Вони домоглися рішення про повторний перегляд справи та повернення Сергія Корольова до Москви. Доки повідомлення про доставку арештованого для перегляду справи проходило по інстанціях, Корольова відіслали на Колимську каторгу, на золотодобувну копальню на Мальдяк.
А вдома в Москві на нього чекала дружина Ксенія з 3-річною донечкою Наталочкою. Довгоочікувана дитина. Сергій хотів дівчинку. Навіть ім'я придумав ще задовго до її появи на світ, на честь своєї улюбленої літературної героїні Наталії Ростової. Доля Сергія Корольова склалася так, що він майже не бачив, як зростала його донечка, яку він так любив. На запитання маленької Наталки про довгу відсутність її батька мати відповідала: «Твій батько льотчик, він у відрядженні». Сергій на межі виснаження, перебуваючи у в'язниці в жорстоких умовах, писав Ксенії: Завжди, всюди, спогади давали мені силу для подальшого життя та боротьби за нього. Втіленням світла та щастя була ти в моєму житті. Вже через рік, у 1939-му, нове керівництво НКВС вирішило організувати в таборах наукові підрозділи, в яких повинні були працювати в'язні-науковці. Корольов був направлений в конструкторське бюро у місто Омськ. В цьому бюро займалися проєктуванням та створенням пікіруючого бомбардувальника Ту-2. Незабаром після початку Великої вітчизняної війни Корольов дізнається, що в Казані аналогічне бюро займається ракетними прискорювачами для бомбардувальника П-2. Сергій домагається, щоб його перевели до Казані. Там він самостійно починає розробляти проєкт нового апарату – ракету для польотів у стратосфері. З Казані він пише Ксенії: Я не бачу кінця своєму становищу. Взагалі, на що можна розраховувати мені далі? Та крім того, це означає завжди обтяжувати твою та Наталчину долю. Я навіть не знаю, в найкращому випадку, чи зможемо ми знову жити усі разом, так як ти і Наталя для мене усе життя. Нічого іншого у мене немає і не може бути. Після війни за відмінну роботу по створенню реактивних установок для літаків Сергія Корольова достроково звільняють і знімають судимість. Як спеціаліста з ракет його одразу ж направляють до Німеччини задля вивчення трофейно-ракетної техніки. Там створюють інститут РАБЕ, де пліч-опліч працюють радянські та німецькі ракетники. У цей період йому випадає можливість ненадовго приїхати до Москви, аби побачитися з дружиною та дочкою. Наша московська зустріч пролетіла якось особливо швидко, і багато недоговореного і, можливо, незрозумілого залишилось у кожної з нас. Я докладаю усіх зусиль, щоб потрапити до Москви на більш довгий час, щоб побути ближче з тобою. Так у мене зараз в голові і в серці склалося. Але спільне життя, як, наприклад, було в нас в останній мій приїзд, воно дуже заплутує мене.